Підприємці розповідають, що проблема виникла ще кілька років тому. Тоді директор ринку та кілька сторонніх осіб підписали декларацію про початок будівельних робіт. Проте за зверненням бізнесменів документ скасували. Нещодавно у невідомий спосіб дію декларації відновили, після чого підприємці подали скаргу, але ніякого результату не добилися, розповідає адвокат, яка захищає права пікетувальників. Також каже, що директор ринку хоче використати ділянку для забудови, хоча з 2000 року її цільове призначення для ринкової інфраструктури. Для того, щоб там щось будувати, має відбутися аукціон на право оренди чи продажу землі, адже наразі вона у комунальній власності. Біда підприємців у тому, що з 2015 року у них закінчився термін дії договору про оренду, хоча податки вони сплачували. Поновити договір не могли, бо керівництво ринку документ не підписувало. Сьогодні з самого ранку всі входи на торговище без попередження закрили. Охорона нікого на робочі місця не допускає. Перекрили нам вхід, рейдерський захват, купа товару, наші торгові місця, наші кіоски, товар. Не допускають навіть повідавати людям, скажімо, товар. Я ремонтую одяг. Купа новорічних костюмів. Діти будуть без новорічних костюмів. Ну це нормально. Закривають, тероризують нас постійно, то світло виключають. То дивіться, то раз сказали до січня, то до того. Вийшла сьогодні на роботу, все закрите. Підприємець, оплачую податки, все нормально. Директор охоронної служби пояснює, що вночі на територію ринку проникли невідомі, і люди, які живуть поруч, викликали поліцію. Тож наразі ринок закрили, оскільки проводяться слідчо-оперативні дії. Наскільки я знаю, вчора до кінця місце огляду подій не зробили, бо темно було, ще там щось. Ми просто зараз не пускаємо нічого, вдруг там є якісь речові докази, щоб їх не затоптали і не знищили. Директор ринку наразі від коментарів відмовляється. Зараз слідчі дії тут з міліцією. Я зараз тільки писую маски. Я не можу зараз. Поки коментарі зараз покажені. Натомість адвокат, яка захищає права підприємців, каже, що вся інформація, яку зараз збирають правоохоронці, не матиме доказового значення. Зараз написали заяви про кримінальне правопорушення, чекають на протязі 24 годин, повинен слідчий прийняти рішення, чи він вносить відомості в єдиний реєстр судових розслідувань, оскільки витребувати якісь документи, здійснювати там огляд чи будь-які процесуальні дії, навіть допитувати осіб, це можна тільки в рамках кримінального провадження. Про те, що зараз будуть будь-які особи, не знаю, що там збирати, яку інформацію, вона вся буде, вона не буде мати доказового значення. Наразі у поліції ситуацію не коментують. Кажуть, усю інформацію нададуть завтра. Марта Жураваль, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.